Високий представник Євросоюзу з питань зовнішньої політики та політики безпеки Жозеп Борель сьогодні, вівторок, 6 лютого, прибув з візитом до Києва. Очікується, що Борель під час візиту підтвердить довгострокову військову підтримку України міжнародною спільнотою. Крім того, до Києва прибув спеціальний радник Бореля, дипломат Закі Лайді. У соцмережі X він опублікував фото на фоні потяга Хелм-Київ і підписав: «Приїхав у Київ у дні, коли члени представників Палати Сполучених Штатів Америки вирішили покинути Україну на призволяще», написав він. Зараз, власне, згадає про те, що відбувається в Сполучених Штатах Америки, а також Борель напередодні дав інтерв'ю і згадав про, власне, снаряди, які обіцяв Європейський Союз нам на весну цього року. Нагадаю, це 1 мільйон боєприпасів. Глава зовнішньополітичної служби Європейського Союзу Жозеп Борель заявив, що ЄС не виконує власні плани поставок Україні артилерійських снарядів не тому, що у країнах Європейського Союзу не вистачає виробничих потужностей, а тому, що вони експортують снаряди в інші країни. Цитуємо: «Проблема сьогодні полягає не в нестачі потужностей у європейській промисловості, не те, що нам потрібно купувати снаряди в іншому місці, тому що ми не можемо виготовити самі. Ми можемо виробляти, але важлива частина нашої продукції експортується в треті країни», сказав Борель у понеділок у Варшаві після зустрічі з міністром закордонних справ Польщі Радославом Сікорським. Борель вважає, що краще нехай країни ЄС домовляються зі своїми клієнтами і перенаправляють продукцію в Україну. Цитуємо: «Тобто найкращий спосіб – це спробувати сказати іншим: будь ласка, почекайте, ви ж не воюєте. Ви можете почекати скільки місяців і перенаправити продукцію в Україну. Це політичне рішення, яке повинні прийняти країни Євросоюзу», сказав Борель. Радослав Сікорський погодився з Борелем і додав, що ЄС обов'язково повинен допомогти Україні досягти паритету з Росією на фронті. Проблеми з постачанням боєприпасів для України. ЄС минулого року пообіцяв до березня поставити Україні 1 мільйон снарядів, але на ділі зможе виконати цю обіцянку максимум наполовину. Тому деякі країни єС, зокрема Чехія, нагадаю вам, і їхній прем'єр Фіала, пропонують закупляти снаряди для України за межами Союзу. І називаються 3 країни, в яких можна купувати снаряди для Збройних сил України. Це, звісно ж, є Туреччина, Південна Африка і Південна Корея. В першу чергу це Південна Корея. Власне, з цього напрямку ми можемо отримати велику кількість снарядів. Про Сенат і що відбувається в Сенаті поговоримо трішки згодом, а давайте далі про авіацію, звісно ж, говорити. З нами на зв'язку Валерій Романенко, авіаційний експерт. Пане Валерій, вітаю, слава Україні! Героям слава, доброго ранку! Хотів би згадати про заяву генерала-лейтенанта Наєва, який сказав, що на F-16, які передадуть Україні, будуть оснащені ракетами дальністю 300-500 кілометрів. Наскільки це є справді якоюсь такою новиною, чи навіть не так? Наскільки це справді далі, ніж ми очікували, це удар цих ракет? Тому що 500 кілометрів, на мою думку, мені здається, це так достатньо далеко. Дивіться, так же, як сказав пан Наєв, якщо його процитувати, то в подальших пакетах військової допомоги Україна чекає літаки F-16 та ракети з дальністю ураження цілої 300-500 кілометрів. Да? Мова йде не про ракети для F-16, а окремо літаки, окремо ракети. Якщо такого розглядати в такому сенсі, да, то ми очікуємо загалом на ракети Storm Shadow додаткові, Таурус, можливо, американські ракети, які, якщо там треба, значить, разом ракети F-16, то з ракетами 300-500 кілометрів, то також американські ракети JASSM до літаків F-16. Ці ракети зараз мають дальність JASSM американські 370 кілометрів, а якщо, може так статися, хоча, скоріш за все, ні, останні варіанти цих ракет JASSM мають дальність взагалі 900 кілометрів. От мова йде або про окремо літаки, окремо ракети, або літаки F-16, мова йде про ракети повітря-земля.